У Монастирицьках сьогодні сталася пожежа. Близько 7 години ранку на пункт зв'язку 19-ї державно-пожежної рятувальної частини надійшло повідомлення про пожежу в приміщенні пилорами. На виклик негайно виїхав черговий караул найближчого пожежно-рятувального підрозділу, розташований за 2 кілометри від місця події. Як вдалося встановити, загоряння виникло близько 6:20. Через несвоєчасне повідомлення про подію пожежа встигла набрати обертів та поширитись на значну територію. На момент прибуття вогнеборців площа горіння становила близько 600 метрів квадратних. Керівник гасіння пожежі викликав вогнеборців із сусіднього Бучицького району. Ліквідувати пожежу вдалося о 9 годині ранку. Причина виникнення пожежі та матеріальні збитки встановлюються. У зв'язку з тим, що даний цех не був обладнаний пожежною сигналізацією, було дуже пізне виявлення пожежі. Велике навантаження горючих матеріалів призвело до швидкого розповсюдження пожежі, внаслідок чого пожежею було охоплено на момент прибуття 600 квадратних метрів столярного цеху. За результатами гасіння пожежі врятовано було склад готової продукції під накриттям та відкритий склад деревини, який межували з будівлею, яка горіла.